Так, за погоду. За погоду продовжуємо говорити. Зовсім скоро у нас буде і гість. Проанонсуємо одразу після того, як Наталя Павленко розповість погодні показники на сьогоднішній день, понеділок у місті Вінниця, 28 січня. Усім доброго ранку. Знаєте, сьогоднішню погоду як функцію на комп'ютері хочеться зберегти як? Адже цей день набагато ліпше, ніж був, наприклад, минулого тижня. Адже ввечері вже нас очікують плюсові показники. Поки ж стовпчик термометра опустився до мінус 7, вологість 83%, атмосферний тиск 733 міліметри ртутного стовпчика. 28 січня – фінальний день зими. Вже найближчого тижня мінусових показників майже не буде. А у деяких регіонах навіть і нічна температура буде плюсовою. Хоча поки сьогодні ще приморозить. Синоптична картина виглядатиме таким чином. Загалом день буде переважно хмарним, а щодо опадів, то їх не прогнозують. І максимальна температура підійметься до плюс 1. Щодо відчуттів, то на вулиці досить холодно, вітряно і відчувається вологе повітря, отож раджу вам одягатись тепло, аби точно не замерзнути і не захворіти. Вулиці розчищені, за це хочеться подякувати нашим комунальникам, адже під ніжками зовсім Несковсько, і перебувати на вулиці, пересуватися по місту досить комфортно. Власне, на цьому ставлю крапку і призначаю вам зустріч завтра. Бувайте!